У зимовий період нашому організму особливо потрібні відпочинок, вітаміни і турбота, бо з настанням холодів на людей чатує чимало небезпек, як от застуда чи грип. Декілька випадків захворювання на грип ми вже діагностували. Достатньо поступає хворих з гострими респіраторно-вірусними інфекціями. Ми можемо себе оберегти від грипу. Існує профілактичне щеплення проти грипу, яке треба робити щорічно. Воно попереджає захворювання на цю інфекцію, а в разі, якщо пацієнт і хворіє, то грип протікає в більш легкій формі і не дає ускладнень. Аби залишатись здоровим, лікарі радять бути уважними до себе та вести здоровий спосіб життя. Це раціональне харчування, достатній сон, одягатися по погоді, відпочивати. Взимку стежте за своїм харчуванням. Денний раціон має включати щонайменше 3 повноцінних прийоми їжі. Не забувайте про сухофрукти, вони стимулюють роботу мозку. А ще пам'ятайте, депресія – поганий супутник здоров'я. Якщо ти часто маєш поганий настрій, якусь хандру, нудьгу, то падає імунітет, і тоді ти частіше хворієш. Це як сніжний ком, та чим більше ти хворієш, тим знову поганий, гірший настрій. Все може врятувати позитивне мислення. Психологи радять більше часу бувати на свіжому повітрі, розважатись та проводити час із друзями та рідними. Зима – гарний такий період року для того, щоб налагодити сімейні стосунки, щоб більше бувати в сім'ї, щоб більше спілкуватися з дітьми. Надія Куриляк, Іван Мовчан, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.